будуємо свою колонію на маленькому острівці посеред океану. Haven Dog – це гра у ранньому доступі, у яку вже можна пограти. Також є демо-версія, якщо вам цікаво. У ній головний герой попадає на маленький острівець посеред океану. Куди діватися? Нікуди. Треба будувати свою колонію. Я впевнена, ви думаєте також, як і я, і бачите тут рафт. Так, гра реально дуже схожа на рафт, але вона більш така комфортна, затишна. У ній ви спокійнесенько собі будуєте свою колонію з такої маленької деревушки на острові у цілу сучасну таку колонію. Ну що ж, я дуже схвильована, дуже хочу пограти. Давайте не будемо чекати, залишайте лайк, пишіть коментарі обов'язково і підписуйтеся на канал. Ну і поїхали! Це неймовірно, але тут є українська мова, я в шоці. Окей, вибираємо персонажа. Це наш такий Адам, я не знаю, який починає цю колонію, і він потрапляє на маленький острівочок посеред океану. Ну, допустимо, він їхав кудись у круїз, їхав, плив, у круїз, і, ну, трапляється якесь лихо, шторм, ураган, і його викидує на маленький острівець. Що трапляється? Його кусає радіоактивна рибка, і він прокинувся ось таким волоссям. Дуже, до речі, приємний колір. Давайте жіночку все ж таки зробимо. Ні, рибка нам волосся не з'їла, вона нам її залишила, тому отаку зачісочку, такий хвостик, щоб нам було комфортно будувати свою колонію. О ні, заблокований жовтий та зелений колір шкіри. Я не хочу тепер у це грати. Вау, з такою шляпкою дуже буде комфортно будувати свою колонію. А це що за намордник? Мінус 5% шанс заразитися чумою. Так, по-моєму, казали, що це затишна гра. Шанс заразитися чумою тут, ну, не підходить, по-моєму. До речі, іноді у житті хочеться от одягти отакий от пакет, тільки такі дирочки для очей і все. Чесно. Оце аксесуар. Сяюча коробка. Плюс 5 блиску в темряві. О! Плюс 5% палкості. Що ви думаєте? Які тут класні аксесуари. Я прям... Оце для мене. Шанс викликати діарею. Слухайте, тут такі класні аксесуари. Оце що таке? Плюс 5% об'єму легень. Слухайте, ну я не буду вибирати по якимось характеристикам, звісно. Я буду вибирати по виду. І чесно, мені сподобався цей куб. Але я розумію, що ну якось це непрактично. Тому я виберу отакі окуляри. Шанс збити з пантелику. Кого я сподіваюся ворогів? Так, і особливості. У вас немає нічого унікального. Чого це? Ці особливості не мають ніяких горових ефектів. Навіть якщо вони звучать так, що мають працювати. Окей, давайте тоді не будемо читати, просто виберемо так. Ну, по першому слову, по назві. Прокрастинатор. До речі, це про мене, як ви вже могли помітити. Любитель їжі. Також про мене. Безнадійно віруючий. Не про мене. Ботанічний геній. Дивлячись, що вирощувати. Сова. Ви народжені, щоб рухатися на 50% швидше і бути на 100% продуктивніших вночі. До речі. Окей, вам подобається грати в ігри. Надмірно амбітний. Вам подобається грати в ігри не просто грати, а в жорсткому режимі. Меломан. Аненцефалічний. Ви відчуваєте, що у вашому тілі є аномалія, яка має побічні ефекти мозку або їх відсутність. Я вибираю аненцефалічний. Давайте залишимо налаштування у руки гри. Не будемо нічого чіпати. Гублені на невеликому піщаному березі. Здається, ви загубилися посеред океану. Озвучка. Так, окей, ось ми і з'явилися на цьому маленькому острівочку. О, пінгвінчик. О, тут у нас є якісь уже забудови навіть з тваринками. Дивіться, отаким ми. Надто далеко. Ну, от, в принципі, як у рафті. Ми підбираємо поки що з води матеріали. Побудуйте кілька настилів. Настил.
Давайте от сюди пройдемо. Отаку кімнаточку. Побудуйте насос. Угу. Накачайте собі трохи морської води з допомогою насоса. Качати. Правда, що ми з цією морською водою будемо робити? Я ж сподіваюся не пити. Знаєте, як у Мадагаскарі, коли цей, господи, як його звали? Не Мелман, не Алекс, а зебра. Боже, я забула, пробачте. І він, типу, набирав воду морську, чисто сполоскував рота і все, і випльовував. Створіть оріснювач, він перетворює морську воду на прісну воду. Окей, let's go. Давайте прямо сюди і бахнемо. Недостатньо листя, а як мені спуститися? А, окей. Зберіть дві краплинки води. Є, побудуйте майстерню. Давайте її сюди бахнемо. Дослідіть сільське господарство в майстерні. Скільки всього ми тут можемо зробити. Ну, давайте. Сільське господарство, ферма, шпаківня. І капкан. Побудуємо ферму. Давайте тут хай буде. Сирі овочі, деревина, сире м'ясо. Такий бургер з ходу виростає. Побудуйте дві шпаківні. Шпаківню тут і ще нам одну. Таке, знаєте, у рафті воно якось прям, ну, типу, трішки напряжно, так активніше. Тут ти такий щось ходиш, воно так, типу, довго, спокійно пропливає. У рафті ти, хардкори, щоб його зловити. Дослідіть деревне вугілля в майстерні. Майстерня, досліджувати. А оце можна сходу? Ні, недостатньо. Вибачте, щоб дослідити добриво, у нас недостатньо пінгвінячої какашки. Ця гра це... А як достати пінгвінячу какашку? Мені хтось скаже? Пінгвінчик, кинь какашку сюди. Мені воно потрібно для дослідження. Давайте от десь тут костер буде. Не знаю чого. Зберіть 5 деревного вугілля. 3-5. Давайте 5 штучок. А, ще в рафті ж акула пропливає і може тобі просто і тебе вбити, і весь твій оцей плот теж розрушити. Там все серйозно, тут таке чолово. Дослідіть куховарні. Чого ви від мене стільки всього хочете? Так, почекайте. Ви хочете сказати, що там на пагорбі ціла хата стоїть? А що ми тут тоді робимо? Ні, реально, а що ми тут робимо, якщо там хата стоїть? Не спіймаю, ну і поч. О, ні-ні-ні, о. У, клас, оце у мене ресурсів тепер. У, яка риба. Золота рибка. Рідкісна риба, яка виблискує золотистим кольором. Це також надзвичайно смачно та ситно. Я хочу їсти. Можна обміняти на рідкісні товари або з'їсти, щоб наповнити шлунок. Тут є обмін, прикольно. Дивіться, які в мене окуляри. Так, окей, давайте отут поставимо нашу все ж таки кухню. Господи. Так, у нас 5 овочей, супер. Теріякі. Паста. Навіть шоколад. У нас тут є ліки. Бісквітне печиво, курячий корм. Суші. На хвилиночку. Навіть посеред океану. На острові є суші. А у мене їх тут нема. Слухайте, ну теріякі це соус, якщо я не помиляюся. Це не страва. Так, сюди рибку і водичку. Куховарити? О, я думала, як у Зельді буде якась музика, типу. Я вже така готова була танцювати. Ні, ніфіга, тут немає музики. Ви що, не знаєте залог крутої гри і крутого приготування їжі у гри? Ви туди вставляєте музику. І не просто музику, а якусь танцювальну. Капець, ну розробники, ну не подумали. Ну. А що буде, якщо випити морської води? А, не можна її випити. Окей. Гра безпечна для дебілів. Окей. Дослідіть пірс. А де пірс? Ото? Там людина живе! Якого хіра? Прикол? Коротше, це просто, ну... А, вон там ще людина.
прикол, вони тут просто живуть, тут десь, типу, на околиці, коротше, місто нормальне, там, де люди живуть. А я тут, коротше, колонію собі вирішила будувати. Прикол? Слухайте, що ж таке пірс? Ото? Це маяк? Дослідіть пірс. Дивіться, що це таке? Фонтанчик для пиття. Відкривай фонтан... Так, ні, почекайте. Пірс! Я ідіотка, я думала дослідити пірс. Це знайти пірс на карті і туди добратися, і дослідити його. А це означало піти у майстерню і дослідити, тобто винайти грьобаний пірс твою наліво. Наш перший мужичок! Привіт, чувак, заходь! Заходь, чувак, привіт! Привіт, якогось лісоруба, короче, занесло на плотині, а ти куди пливеш? Я не очікував побачити ще одного вцілілого, і тут я подумав, що застрягну, розмовляючи своїм волейбольним м'ячем на все життя. Я бачу, що ви добре використовуєте уламки DC-370. Я знаю. Я думав, що я один. У будь-якому випадку ви, напевно, також цікавитеся, хто я. Хто я? Просто називайте мене Альфом. Я плаваю кілька днів, але завжди повертаюся до місця аварії. Здається, на борту немає місця. Я зачекаю тут, поки ти не побудуєш будинок. А ти не охренів будинок тобі будувати? У мене будинку нема. Куди я тобі його суну? Якщо вам цікаво, як побудувати будинок, можливо, в майстерні є відповіді. Що ви тут тусуєтесь? Ану, полетіли працювати мені ці насіння нести. Окей, у нас є житло. Це дуже важлива подія. Наш перший будинок. У нього навіть увійти можна. Дивіться, як тут класно. Ви вже побудували будинок, так. Все, а плот хай собі. Давай, чувак, як тебе там звати? Альф. Слухайте, мені... Гей, я буду відкликатися лише на ім'я Альф. Я вам що, покемон? А я хотіла йому змінити ім'я. Оце він гад? О, можна подарунок? У вас немає нічого значущого для подарунка. Що ти збираєшся подарувати? Той шматочок дерева, який ти тримаєш? Слухайте, мені не подобається цей Альф. Я його зараз тупо... Я бачу у вас сирі овочі. Це не марно, але не те. Що я хочу цю огидну річ. Дослідіть сплячі скелі. Так, дослідіть, ми вже знаємо, що це не треба якісь сплячі скелі шукати на карті. Треба просто дослідити. Пішли до майстерні. До речі, можемо комфортне житло дослідити. Клас. Сплячі скелі. Давайте. Добре. Змушує ферми рости на 10% швидше. Круто. Але у мене нема пінгвінячої какашки. Побудуйте камінь для відпочинку поселенців. Почекайте. Камінь для відпочинку. Я йому зараз капкан побудую. І все на цьому скінчиться. Ну добре, я шуткую. А, ріл? Прям цілий камінь? Бум. Привіт! А що одні мужики? У вас є насіння? Люблю годувати птаків. Я приєднуюся, якщо у вас є 8 насіння. Є. До речі. Тенета. Оп. Ні. Я хочу тенета. Ні, почекайте. Давайте отут одне. О, і точно, і отут одне. Все, хай ловиться. Рибка маленька, рибка велика. І давайте отак йому такий ото будиночок. Ой, я його криво поставила, почекайте. Все, заселяйся. Побудуйте фонтанчик для пиття, щоб поселенці могли пити. Це точно фонтанчик. So, it seems that's all. Так, походу ми пройшли туторіал, так? Так, о, є у нас... О, дівчинка, хай! Ти мене за дурня маєш, почекай тут.
Та відчепись. Я не то нажала, я її відправила звідси. Нащо мені два мужика? Так, ви намагаєтесь подарувати свою рибу, але хто хоче цієї смерткої риби? Б'юсь об заклад, у вас немає золотистої риби, правда? Слухай, Кент, Цедрик. Цедрик. Слухайте, ну у мене взагалі є. Цей мем, коли, типу, матюки лайку придумали у 1960-му, люди у 1959-му. Оце я. Як мені хочеться зараз матюкатися. Я хотіла б... Він питає таке, а у тебе є золота риба, типу? У вас немає золотої риби. А в мене вона одна бляха-муха була. І я, сука, на неї нажала і з'їла її. О, май год, як з вами складно. Так, а я все роблю вугілля, бо я... Я забула, що я хочу зробити. Окей, коротше, він пожалувався, Альф наш пожалувався. О, так, почекайте, потім про його жалоби. І знову мужик. Ладно. У вас є їжа, я приєднаюся, якщо у вас є 6 овочей. Цікаво, чи є тут їжа? Ну, я не знаю, приходь, подивишся. Так, у нас вже 3 чувака. Блін, йому теж хата потрібна. Слухай, давай ти не будеш викайовджуватися і будеш жити отут-от. Отаке. Ай, давайте ще один бахнемо. Коротше, воно, чесно, виглядає не як будинки, а як якісь біотуалети. Ну, нічого страшного. Так, тепер про бажання Альфа. Він хотів... що він хотів? Він сказав, що, типу, блін, мені прийшлося їсти стоячи. Є... О, обідній стіл! Давайте, де у нас буде обідній стіл? О, я знаю, де. От давайте сюди приходьте їсти. А, все, я згадала, я хочу їм комфортне житло бахнути. Добре, я, ну, ріл хочу комфортне житло. Але ще ми можемо пробратися от сюди, це у нас що? Курятник. Їх туди всіх зігнати. Ну, добре, шуткую. Слухайте, давайте я прям тут зроблю таке, коротше, у мене буде тут місце. Оту, все, я придумала. Коротше, отут, у мене геніальний план. Тун-тун. Ой. Тун. А, недостатньо листя. А де мені листя взяти? Коротше, що я хотіла зробити? Почекайте, оп. І оце. Ні, оце я вже не зможу. Коротше, що я хотіла таке геніально зробити, я це зараз зроблю. Я бачу, що там чувак приїхав, почекайте. У мене дуже багато завдань. Я дуже зайнята людина. Я хотіла. А що я хотіла? Я отут хочу повністю отак от зробити таку лінію. Бачите? Воно так все пливе. Я хотіла тут зробити лінію от таких от цих тенетів, щоб вони отут ловили ресурси. Станція підводного плавання. Мені залізна руда потрібна. А я сама пірну. Оп. Можемо пінгвінню какашку виловити. Нам треба когось туди... Давайте. Ліхао. Він байдикує, хай оце працює. Мені потрібен метал, але мені треба його переплавити буде. О, дівчинка, файналі! Так, тебе я не провтикаю. Боже мій, я на кілька днів застряг у морі. І думав, що помру. Чи можу я зайти на борт... Ізі, це краще, ніж плавання в морі. Комон, так, заходь, як тебе звати? Електрика. Я навіть ім'я її не буду змінювати. Зараз я роблю у майстерні, от прям зараз. Так, я хочу комфортне житло. Електрика, ти прийшла просто у підходящий час. У тебе буде зараз просто комфортне житло. Крута хата. Що нам треба? Нам треба, коротше... Плавильню цю, плавильню. А, вона так і називається, я думала, я неправильно кажу. Її ми бахнемо тупо... А, мені ще треба шпаківні. Так, почекайте, у мене дуже багато справ. Біля кухні. О, сталь! О, це мої кінти. О, отакі є кінти у мене, шпаки мої.
почекайте. Серйозно? Можна поговорити з пінгвіном? Пінгвін видає дивний звук. Він виглядає агресивно і може напасти у будь-який час. Ви з нетерпінням спостерігали, як пінгвін ковтає рибу, але після цього нічого цікавого не сталося. Хочете погодувати іншою рибою? Давайте. Ковтає рибу, він голосно відригує. Ви з жахом спостерігаєте, як він виділяє купу калу на землю. Прямо на ваших очах! Ми дістали пінгвінячу какашку. Ви чомусь вирішили зачерпнути його і безтурботно кинути на свого інвентаря. Якщо у вас є собачка, це ваші будні кожен день. Зачерпнути калу і до себе в інвентар. Ваші руки чорні від бруду і цей запах. Потрібно кілька днів, що нас завжди змушує ферми рости на 10% швидше. Топ. О, і ще один чувачок. Привіт! Що ти хочеш? Я зголоднів. У вас є їжа? Я приєднуюся, якщо у вас є Заходь! Один поселенець нещасний. Чого? Зменшується, якщо потреби не задовольняються. Збільшується завдяки використанню інфраструктури відпочинку. Таких як церкви, бари та танцювальні майданчики. Отут у нас тупо буде при вході. Коротше, коли до нас люди припливають, вони сходу бачать, що у нас тут, ну, танці, дискотека, працювати не треба. Отак. Тьфу, недостатньо скла. Оп. Ні, нема. По-моєму, ми в плавильні можемо це зробити. Давайте. Ні-ні-ні, почекай. Скло роби. Альф, що ти такий сумний? Зараз танцпол буде. Ну, почекай трішки. Ну да, я б теж була нещаслива, якщо б мені отак от на камінні потрібно було відпочивати. Якщо б увесь мій відпочинок це було лежання на камінні. Я б теж максимально сумувала. Добрий день, а що це таке? З'являється плід з синьою скринею і червоною скринею. Ви бачите ключ, настільки крихкий, що неодмінно зламається після одного використання. Очевидно, що вам потрібно зробити вибір. Давайте червоно. Ви знаходите в скрині три ліки і батіг. Ви візьмете їх або віддасте Альф. Ну, я віддасте Альфу. Альф із задоволенням бере три ліки, але батіг йому не потрібен. Тому ви вирішите взяти його. Ви роздумаєте над тим, для чого він може бути використаний. Так, ну що, денспол? Я хочу теж потанцювати. У мене тут тусня, чуваки. Мені оцей мув подобається. Ні, це теж прикольний. Це йому взагалі. Я стала прям щаслива. Але я стану ще щасливішою, якщо я доберуся до курятника. А ми що будуємо? До курятника переправу. Один є. Два є. Три є. Є! Привіт, курочки! Так, тут у нас ще одна ферма. Курочки! Тварина вже рада бути з вами і не потребує жодних подарунків. Дуже дякую вам за перегляд. Я прям отримала кайф від цієї гри. Вона дуже чулова, вона дуже така затишна, прикольна. Мені прям дуже хочеться далі відбудуватися і подивитися, що ще нас чекає у цій грі. Швиденький тур по нашій фермі перед тим, як я піду від вас. Тут у нас курятник, до якого ми дійшли. Тут у нас такий лаунж-рум. Тут ми відпочиваємо, спимо. Тут у нас майстерня, тут поїсти можна, сходу виростити, бургер зібрати. З'їсти дуже смачно. Будь ласка, куховарня. Тут переплавляємо метали, нічого дивного. Ми все так робимо. Так, тут у нас такий, якось вийшла така зона для нашого кого? Ліхао. Його звати. І він у нас дайвер. Він занирюється і достає мені пісок. Тут його хатка. Тут можна поїсти.
хто хоче. Тут у нас кастрик є погрітися, бачите, можна водичку попити, водичку тут добити. Не добити, а добути. До речі, щас, я ще останнє, що я добудую, це тенети. У нас листя немає. Я не можу добудувати те, що я хочу. Окей, тут у нас шпаківня. Це мої кінти, вони мені насіння барижать. А я їм що? Я їм нічого, я їм хату здаю в оренду. Що у нас тут? Он люди приїхали. Поки що не буду їх селити, хай почекає трішки. Але тут біля нашого доку, біля нашого пірсу, сходу танцювальний майданчик. А чого? Бо ми любимо танчити. Ну що, на цій чудовій ноті я все ж таки з вами прощаюся. Я сподіваюся, вам сподобалася ця гра, також як і мені, вона мені дуже сподобалася. Я навіть думаю, що може я ще щось зніму по цій грі, бо вона дуже класна. Якщо вам сподобалося відео, сподобалася гра, обов'язково пишіть у коментарях, залишайте свої чудові лайки і підписуйтеся на канал. Ну, а ми побачимося з вами у наступному відео.